Дитяча Біблія. Прощання апостола Павла з пресвітерами Ефеської церкви. Дії святих апостолів, глава 20, вірші 17 по 38. Коли пресвітери із Ефеської церкви прийшли до Павла у Мілет, щоб попрощатися з ним, він сказав їм: «Ви знаєте, як із першого дня, відколи прибув в Азію, я перебував весь час з вами, працюючи для Господа з усією смиренною мудрістю і з рясними слізьми у напастях, що траплялися мені від юдейської змови. Як нічого корисного я не минув, щоб його вам сповістити і навчити вас прилюдно і в домах, сповіщаючи юдеям та елінам покаяння перед Богом та віру в Господа нашого Ісуса Христа. І от тепер я, за побудженням Духа Святого, подаюсь в Єрусалим, не відаючи, що там має статися зі мною. Тільки Дух Святий по всіх містах свідчить, кажучи, що кайдани й скорботи чекають на мене. Але я ні на що не зважаю і не ціную життя свого, аби тільки завершити шлях свій та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, звістити Євангеліє благодаті Божої. І тепер от я знаю, що вже не побачите обличчя мого всі ви, між яких ходив я, проповідуючи Царство Боже. Я знаю, що як я відійду, то війдуть до вас вовки люті, що не берегтимуть отари. Із вас самих повстануть люди, що будуть казати перекручене, аби тільки звабити учнів за собою. А тепер доручаю вас, браття, Богові та слову благодаті того, хто має силу будувати вас та дати спадщину серед усіх освячених. Ні срібла, ні золота, ні одежі я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм та потребам тих, хто був при мені, послугували руки мої отці. У всьому показав я вам, що, працюючи, треба підтримувати слабких та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам сказав: «Блаженніше давати, ніж брати». Сказавши оце, Він схилив коліна свої і з усіма ними помолився, і знявся між усіма плач великий, і, припадаючи до Павла, цілували його, вболіваючи за сказане ним слово, що вони вже не побачать його, і проводжали його до корабля.